Росіяни влучили в об'єкт міської інфраструктури Одеси. Зокрема, пошкоджено одну з релігійних споруд. Перші вибухи 2 травня одесити почули о 18:30. Ракета прилетіла у житловий будинок, внаслідок чого загинув 15-річний хлопець та постраждала 17-річна дівчина. Її забрали до лікарні. З трьома людьми працюють психологи. Ребенок 13 лет, он так старательно учился, он в подвале сдавал экзамены по этому онлайну. Я не знаю, так переживал, что что-то учительница ему не так сказала, и он не вложился во времени. А девочка молодая Лиза, вот у нее 5 число 18 лет, замуж она стала ходить. Ее понесли раненую. Я не знаю, где она находилась. Відомо, що всього у будівлі гуртожитку, на яку прийшовся удар, перебувало 5 людей. На місці прильоту спалахнула пожежа. Крім того, в результаті ракетного обстрілу пошкоджено релігійну споруду Московського патріархату. Після ліквідації вогню роботу розпочала слідчо-оперативна група Нацполіції. Житлова будівля знаходиться безпосередньо неподалік релігійної установи, в якій також вибуховою хвилею пошкоджено вікна і частини споруди, дах і декілька влучань у стіну. Зазначу, ракетний обстріл міста стався 2 травня під час розширеної комендантської години. Її дії розповсюджувалися лише на обласний центр, аби уникнути провокацій ворога у 8-му річницю трагічних подій в Одесі.